Його, і нехай біжать під лиця Його всі, що ненавидять Його. Христос воскрес! Христос воскрес! Так нехай поведуть грішники від лиця Божого, а праведні... Благословляюся, Страви, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос воскрес, святом вас вітаю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ми трошки проснулися. Христос воскрес, святом вас вітаю.